Комаров. І нехай розпочнеться Free Fight! Перший раунд. Кубок Буковеля з Free Fight, він традиційно має декілька рівнів, декілька напрямків поєдинків. Основа, звісно, найцікавіша Кубку Буковеля – це поєдинки за пояс чемпіона. Вони складаються з відбіркової частини, з фіналів претендентів і, власне, з поясних боїв за пояси чемпіона. Від минулого сезону додані рейтингові поєдинки. Нагадаю, що минулого сезону вже Professional Fight Union долучилися до проведення Кубка Буковеля. І від цього сезону вже міжнародні суперпоєдинки. І на четвертий сезон виноситься матчова зустріч Україна-Молдова. Перший поєдинок цієї зустрічі – Ігор Нікаара, Сергія Тверченко. Дуже потужно зараз влучив Сергій в корпус. І рефері фіксує нокаут. На жаль, не показують нам попередній момент. Саме перед цим було завдано основного удару. Сергій Тверченко розпочав матчову зустріч, розпочав її блискуче, найкоротший поєдинок сьогоднішнього вечора. Збірна України виходить уперед рахунком 1-0. Його брат сьогодні ввечері ще буде битися за право вже вийти в гранд-фінал. Він переміг у відбірковій частині, свій на півфінал він переміг в гран-прі. Ваговій. У цьому поєдинку здобуває представник України Сергій